Десь би щось 5 ранку позвонив і сказав: Оксана, почалася війна. Я не зрозуміла, що він сказав. Я кажу, не може бути. Одразу ж дивлюся смс-ки від Віталіка, чоловіка, він був за кордоном, у нього робота була за кордоном. І він одразу ж каже: збирай речі, їдь до мене. 26 числа ми вже були окуповані. Були окуповані, і тут через городи було видно, як їдуть танки. З часом, спочатку ми постійно були в підвалі, у нас було підвальне приміщення. З часом вже привикли до цих звуків, ми почали бути в будинку. Але коли почала працювати авіація, коли вже горіло скрізь і диміло, ми реально злякалися. І знаєте, це десь було число 4 березня. Безкінечно ми сиділи в підвалі, в нас ще навіть відео є. Дітям намагалися це ніби показати, щоб вони не боялися. Бабусі нашої, кажу, подивіться за дівчатами, а я піду помиюся, бо ці всі дні ми ж постійно були в підвалі, і якесь таке затища було підозріле. Але було тихо. І я була тільки зайшла в душову, Соломія прибігає і кричить: мамо, тато дзвонить. Я ж вибігаю, вона каже: тато сказав, тебе 5 хвилин, збираєш речі і ми виїжджаємо. Я беру трубку, і Віталій каже: 50 на 50, або вийдете, або ні. Доїхали до Львова, а наш тато вернувся з Польщі до нас у Львів. Ми побачилися буквально годинку, і він вернувся сюди, бо батьки його відмовлялися поїхати. Йшли за кордон, 12 годин пішої черги з 2 маленькими дітьми. І це березень місяць. Холодно. Так, 8 березня. Віталік повернувся сюди. Його батьки не хотіли виїжджати до кінця. І тато, і мама, і бабуся з дідусем найбільше. А так як його дідусь виховував переважно, то він не міг їх покинути. Був тут дуже довго, до якогось 17 березня. До 17 березня вони 17 березня вранці вже було пекло. Вони тут вже не могли знаходитися. Вже Віталік сам казав, що я вже просто відчув, що якщо або сьогодні, або вже військові тут стояли, вони їх годували, були в нашому дворі. Вранці о 10 годині вони виїхали, як виявилося, ввечері попав снаряд в наш будинок. У мене перший був артобстріл, знесло всю половину і туди в стінку. Це на фотографіях є. А вже ближе до дня з града обстріляли, в дитячій кімнаті я попав у лампі. І спали. Ми зараз де живемо в Кітці, вона ж переїхала сюди до нас, бо там все ж було в окупації. Все, там русські стояли. І оце тут так була дитяча кімната, а тут була здорова зала. Ми познімали всі матраси з кроваті, положили на полицю, всі тут лежали. Якби ми, якщо були тут, а був би прильот, прямо все раз. А так жили ми в сім'ї в польській, так, і зараз живемо у родичів. Ніби в одній кімнаті всі, але ж нормально. Навіть ми призвичайлись до цього. Навіть до цього відключення світла намагаємося навіть в цьому шукати якийсь, не те, що позитив, а точно не сісти, не плакати. В будь-якому випадку ми не збираємося сісти і плакати, працюємо. З такою кризою, що зараз відбувається, не дає можливості перейти на оренду і витрачати абсолютно всі кошти на Так, саме перше, що зробили. Засадили, бо вони розуміли, що можуть і повернутися, але і розуміли, що йде впереді зима, і розуміли, що діти будуть вертатися, і щось треба буде. Так, бо мати була в Житомирі, приїхав батько, і ми все бистренько попереговорювали, сусіди тут бистренько всі давай збиратися, понасаджували, що не буде. А потім вже дівчата приїжджали, такі сапали там. Вони знали, що знищений будинок, все, але ще її готова Соломійка, ти ж прийдеш в двір, щоб ти була готова. Вона каже: хорошо, мам. І вона така заходить в двір, і такі дивлюсь, ні на що не дивиться, і така грає роль, ніби там її все байдуже. І так дурачиться, думаю, добре, нехай краще дурачиться, чим плаче. І ми ж там ходимо, щось говоримо, і дідусь з бабусею, бо говоримо, і таки відходимо, і тільки чуємо позаду нас такий плач навзрид. Ми так полякалися, ми всі обертаємося, а вона просто навзрид аж кричить. І вона так виплакалась. Дуже все нормально.
плануємо жити, вивчати своїх дітей, піднімати нашу державу, напевно, і віримо абсолютно в те, що буде перемога за нами. Від щирого серця вірю. У нас згоріло приміщення лікарні, одне із приміщень. Я приїхала в серпні місяці, там нічого не було. Там його теж так розвалили, як у нас фундамент. І зараз, якщо приїхати туди, там Мам, я же копала. супер. Там функціонує вже приміщення, там вже внутрішні роботи роблять. Так, тож навіть от я кожного разу кажу, я коли дивлюся в вікно, вікна на третьому поверсі в мене виходять на це приміщення, кажу, в мене просто аж по душі типу від того, що я бачу, що воно робиться. А воно дійсно робиться. Просто не так швидко, як їм хочеться, бо продовжується війна, але воно робиться.